Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні на уроці математики ми розглянемо з вами наступну тему, яка звучить так: ділення виду А поділити на 6. Тобто табличку множення на 6 ми вже з вами вивчили. Отож, час перейти до ділення на 6. Сьогодні у нас з вами будуть досить легкі завдання, адже ви вже стільки навчаєтеся і стільки всього вмієте, що для вас це буде дуже просто. Ви готові? Тоді давайте попрацюємо з підручником. Які ж завдання на нас там чекають? Отже, у першому завданні вам необхідно назвати ті числа, які є результатами множення числа 6. Отже, ви берете всі числа по порядочку і перевіряєте, чи можна якесь число помножити на 6, щоб утворилося 6. Дійсно, можна 6 помножити на 1 дорівнює 6. Отже, це число нам підходить, воно є результатом множення 6 і 1. Наступне число 10. Чи можна число 6 помножити на певне число, щоб отримати в результаті 10? Ні, такого числа немає. Отже, це число нам не підходить. І далі з наступними числами так само. У другому завданні необхідно провести лічбу шістками від 6 до 60. Записати цей ряд чисел. Ми з вами дуже часто так робили, рахували п'ятірками, десятками і так далі. А зараз необхідно порахувати шістками. Тобто перше число буде 6, а останнє 60. Наприклад, 6, наступне число ще на 6 більше, тобто 12, далі ще на 6 більше і так далі до 60. У третьому завданні нам необхідно розглянути з вами стовпчики і пояснити, як утворилися другий і третій стовпчик табличного ділення з числом 6. Отже, давайте подивимося. 6 помножити на 6 дорівнює 36. В другому стовпчику 36 поділити на 6 дорівнює 6. Пам'ятаєте, коли ми вчили з вами правило, якщо добуток поділити на один із множників, то вийде інший множник. Давайте перевіримо ще другий приклад. 6 помножити на 7 дорівнює 42. У другому стовпчику у нас 42 поділити на 6 дорівнює 7. 42 поділити на 7 дорівнює 6. Чи виконується у нас це правило, яке ми тільки що з вами повторили? Так. Отже, ці стовпчики утворені за допомогою нашого правила. Якщо добуток поділити на один із множників, то буде інший множник. Наступне завдання 4. Нам необхідно з вами подивитися ще раз на цю таблицю і дослідити, як же змінюються результати дій від збільшення їх компонентів. Отже, подивіться, будь ласка, якщо у нас було 36, наступний компонент у нас 42. Так, він більший, і в результаті частка 6, а в наступному прикладі частка 7, вона на одиничку більша. Тому що табличка множення – це якраз і є оце лічба певними числами. Наприклад, якщо в даному випадку ми розглядаємо ділення на 6 і множення на 6, тобто ми додаємо однакові доданки шестірки. Ось тут ми, наприклад, додали їх 7 разів, так? Тому воно на одиничку збільшилося за попереднє. Але ж ми знаємо, що оцей доданок – це було число 6, тому оце число менше за наступне на 6. Тобто ми наче зробили один крок, але відстань цього кроку була 6, число 6. Тому ось так і змінюються наші результати. Давайте подивимося ще раз на це у завданні номер 5. Чи правильні рівності? Давайте подивимося на перше. 6 помножити на 6 дорівнює 36, а 6 помножити на 7 дорівнює 36 додати 6. Чи є це правильним?
Давайте подумаємо. Тобто ми робимо кроки. Ми зробили один крок, але ми знаємо, що оцей один крок – це цифра 6. Тобто розмір цього кроку – цифра 6. Тобто 6 помножити на 7 – це 36, але додати ще один крок – 6. Тобто виходить, що правильно 42 буде. І навіть якщо ви забули результат якоїсь дії, то ви можете ж знову ж таки замінити або допомогти собі, додавши однакові доданки. В наступному так само ми бачимо, що збільшується на один крок, але відстань цього кроку 6. Тут в нас так само збільшується на один крок 8 і 9, а 48 – а тут ми бачимо 48 додати 6, тобто ми знову ж таки додали цей один крок відстанню 6 числа. Наступне завдання 6, воно у вас буде письмове. Вам необхідно уважно прочитати і послухати це завдання. Намалюй 6 кіл, а трикутників у 3 рази менше. Наступне завдання – намалюй 6 трикутників, а квадратів на 3 менше. Тобто, зверніть увагу, у 3 рази, а тут на 3 менше. Скільки всього фігур ви намалювали? Обов'язково дії, які ви виконували, ви записуєте. Як ви знайшли кількість трикутників, ви записуєте цей приклад. Як ви знайшли кількість квадратів, ви записуєте цей приклад. Не просто собі придумали якесь число, а щоб я бачила, які кроки ви робили. Дію записуємо. І наступне завдання, 7, воно теж письмове. Знайди периметр серветки. Якщо її довжина 6, а ширина 4. Згадуєте, якщо сторони мають довжину і ширину, що це таке? Це прямокутник. Знайдіть, будь ласка, і повторіть, як знайти периметр прямокутника. Якщо, коли ви знайдете периметр, тоді у вас є наступне завдання. Яка довжина квадратної серветки з таким самим периметром? Тобто ви берете оцей периметр, який знайдете, і вам вже необхідно уявити, що серветка стала квадратна, але периметр її не змінився. Яка ж тоді буде сторона? Чому сторона? Тому що у квадрата всі сторони рівні, тобто всі однакові. Отже, вам що треба зробити? Взяти периметр і розділити на всі сторони. Ось таке неважке завдання. Але у вас буде ще одне додаткове завдання. Це завдання номер 5 на сторіночці 123. Вам необхідно знайти значення виразу 6а поділити на 6, якщо ось такі у вас значення а. Також цей приклад оці необхідно порахувати. Ось такі завдання, у яких ми з вами розглянули ділення на 6. Також розглянули з вами геометричні фігури, згадали, що таке периметр прямокутника і як же ж знаходити нам вирази, в яких в нас є невідоме, позначене буквою А. І коли ми знаємо значення цих невідомих букв. Ось тож, я думаю, завдання були неважкі і успіхів вам, будьте здорові і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!